Що стосується зростання інфляції, то те, що я бачу по прогнозам того ж світового банку, вони говорять, що важко буде втримати інфляцію 8,9%. Світовий банк не набагато, але прогноз по зростанню цін дає більший. Думаю, що частково будуть впливати на це і ті рішення, про які ми вже сьогодні говорили, тому що те, що передбачається у нас, зростання реальної заробітної плати на рік. В рік реальної це в доларому вимірі, в, вже з урахуванням інфляції, зростання цін більше 10%. Це означає, що ВВП зросло на 4,5%, а заробітна платня буде зростати на 10%, тобто підвищений попит буде, який ми поки що, на жаль, не задовільняємо товарами і послугами. Тому Ну, поки що так. Я думаю, що серйозний вплив е, дають на це зростання промислових цін. Другий рік підряд у нас зростання промислових цін іде е, значно вищими темпами ніж е, хотілося б. Тому е, зараз уже ми бачимо і е, може привноситись інфляція з імпортом, який е, достатньо швидко е, зростають. Е, Комусь може не сподобатись, умовно кажучи, що кабінет міністрів кожен раз зараз розглядає питання: то картоплі, то овочів, то сховищ, то теплиць і так далі. Але ми просто бачимо, що якщо зараз кабінет міністрів не втрутиться в ситуацію, а залишить, щоб ринок це тільки вирішував, у нас проблема з подорожченням того ж борчового набору, який Значно впливає на зростання е, цін, е, просто буде ще довго-довго не вирішуватись. Тому зараз голови адміністрації кожного разу по 2-3 е, по дві-три особи звітують, що з картоплею, що з базарами, що з сховищами, про які 20 років не розмовляли, що з е, іншими питаннями інфраструктури. Е, що стосується е, ВВП, то в першу чергу я переконаний, що все буде залежати від зростання експортних галузей, в першу чергу металургія, яка при зберіганні цін потягне за собою гірничий комплекс, і всі інші.